Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». Кожен громадянин України має вклеювати до свого паспорту фотокартку в 25 та 45 років. Ця процедура має бути безкоштовною. А ми вирішили подивитися, як це діє в Черкасах. Ми ще не бачили, як дівчина заплатила за вклейку в паспорт 65 гривень. Там одразу стоїть термінал, де можна оплатити цю процедуру. Нам не зрозуміло, чому така сума, тож ми її дочекаємося і спробуємо спитати. Ви сказали, що вклейка фотокартки в паспорт безкоштовна? Ні, не казали. Ви знали, що це безкоштовно? Не знаю. Це безкоштовна процедура? Ну, може штраф 65, не знаю. Ні. Що ж робиш? Ми поспілкувалися з дівчиною, її звати Інна. Вона розповіла, що заплатила 65 гривень. Це 35 гривень штрафу за те, що вона довго не вклеювала фотокартку в паспорт, і 30 гривень, власне, за вклеювання. І вона не знала, що ця процедура безкоштовна. Можна вас взяти коментар? Це на Авіка? З приводу. А, з приводу паспорту і фотографії в паспорту. При досягненні громадянином 25-45-річного віку кожен громадянин зобов'язаний здійснити вклейку фотокартки до паспорту на протязі 30 днів. Дана послуга надається підрозділами Державної міграційної служби безоплатно. У разі, коли громадяни звертаються у встановлений час, ця послуга надається безоплатно. Підприємство «Документ» надає консультаційні послуги, послуги прискорення, оформлення. Дані послуги є платно, інформаційні стенди у них розвішені. І кожен громадян обирає особисто, кому треба прискорено, хто звертається за цією послугою в підприємство «Документ». Можна показати, де на стенді там написано, що безоплатно? Чекайте, десь змінили громадяни. Бачите, навіть приклеєно громадян. Ось оформлення паспорта громадянина України. Все, дивимо там. Відповідно віку проти плата не стягується. Людина заходить, вона бачить центр оформлення документів, вона звертається сюди. Ніхто громадянину не заважає зайти на прийом безпосередньо до спеціаліста, до начальника, до заступника, запитати цю послугу. А можна ми, може, допоможемо, щоб знаєте, щоб видно було, так от, наприклад, вклейка, фото, паспорт безкоштовна. Розмістити на інформаційному стенді, розмістимо. Розмістити, так. Да. Все, дякую. Будь ласка, я визначу місце. Можливо, ми тільки формат поміняємо, так як у нас інформація. Ну, розмістимо. Зараз ми сходимо до Соснівського паспортного столу і подивимося, чи можна там безкоштовно вклеїти фотокартку до паспорту. Можна знати, хто знає по поводу вклейки фотографії в паспорт? Там можна знати, так? Да? Це там, так? Да? Там 30 гривень за вклейку. Да. Треба? Ну, треба. Це обов'язкова процедура? Я не бачив паспорт ваш. Що я буду розказувати? Ну, хорошо, принесу. Ну, приносите, будемо дивитися. Може, там ще й штраф. А штраф? Може, ми зараз скинемо вас в обіцянні, може, в розиск. Що це таке? Приносите паспорт, не дивіться. Ми зайшли до одного з кабінетів, де нам повідомили, що за вклейку фотокартки в паспорт потрібно сплатити 30 гривень. Але ж ми точно знаємо, що ця процедура безкоштовна.
Оскільки начальник Соснівського паспортного столу пан Черниш порадив нам прийти вже з паспортом, ми, власне, так і захотіли зробити. Взяли документи і вирішили підійти до нього через кілька годин. Але те, що сталося далі, нас просто шокувало. В кабінеті начальника зачинено, але там чується дзвін пляшок. Будем, короче. А вы начальник? Я вот. А можно вас на секундочку? Нет. Чему? Я в отпуске, что вы хотите? Ну хотелось вас... Ну что вы закрываете? Это же вы тут работаете, не я. Ну чему вы закрываете? Пане Черниш. Ви можете зупинитися? Я спішу. Спішу. Ми хотіли спитати про паспорти. Зайдіть, будь ласка, вам все розкажуть. Хто? Заступник. Можна з вас взяти коментар на вечір? Ну, будь ласка. Зайдіть і там відвіть. Я вам показав відвік. Ну чому це так треба було? Оскільки начальника Соснівського РВ немає, він просто втік, то нам пообіцяли дати ще когось, якусь людину, яка нам пояснить, чому вклейка в паспорт, фотографії коштує 30 гривень. Зараз тут я поприймаю стакани там після чаю і тому подібне. Я вам ще раз говорю, які вас питання конкретно цікавлять? Що конкретно? Чи платно, чи безплатно вклеїти фотографію в паспорт при досягненні 25 років і 45? Безплатно. 30 гривень за вклейку. Да. Треба? Ну, треба. Безплатно. Треба. Безплатно. Якщо особа звертається до державного підприємства, наприклад, документ, вона сплачує за консультативні послуги. Вона не зверталась. Вона спитала, скільки це коштує, і сказали таку-то суму. Валентин. Валентин. Для того, щоб дати оцінку діям, наприклад, наших працівників, мені потрібно вивчити детальну ситуацію конкретно. З прізвищем, з поясненнями наших працівників, що там за ситуація, дати таке не можу наобум вам сказати, що вони праві чи не праві. Я не можу сказати, що у нас все ідеально, але, по крайній мірі, Державна міліційна служба сьогодні старається працювати в рамках тих законів, які сьогодні існують. А який закон передбачає оплачувати 30 гривень? Я не готовий вам дати, вам спеціаліст пояснив. Рівно через тиждень ми вирішили перевірити, чи висить на стенді інформація величезними літерами, що вклейка фотокартки в паспорт безкоштовна, як це нам і обіцяла начальник Придніпровського паспортного столу. Тож йдемо і перевіримо. Ну що ж, як ми бачимо, начальник паспортного столу обіцянки не виконала. Як тут і було раніше, ось тут маленькими літерами вказано, що плата не стягується, але більшими буквами немає нічого. Якщо вас хтось змушує оплачувати 30 гривень за вклейку фотографії в паспорт, просто посміхніться і не платіть, бо це незаконно. Ну а далі, як завжди, ми йдемо перевіряти, як працюють депутати Черкаської міської ради у свої прийомні дні. В третю п'ятницю місяця має приймати в 312-му кабінеті, ось тут, в мерії, депутат Роман Макуха. Тож йдемо. Програма провокації. Перевіряємо, як депутати працюють у свої прийомні дні. Як вам працюється? Багато сьогодні виборців прийшло? Один. А з якими питаннями зазвичай приходять? Матеріальна допомога. І все? І все. Більше нічого не турбує? Поки ні. І допомагаєте людям? Матеріальна? Для кожного депутатського. А ми питали у депутатів, то у багатьох вже закінчився взагалі цей фонд депутатський. Ну, мабуть, не дуже багато приходить виборців, чи не виборців, а тих мешканців, які в них в мікрорайоні проживають. У мене не так багато їх приходить,
принципі, ще кошти є. Угу. А чому так мало приходить людей, на вашу думку? Що ви вже як депутат зробили на своєму округу? Що мається? Ну, можливо, там якісь... Як я давав? Так, так, так. Ну, облаштовуємо дитячі майданчики, наводимо порядки. Потім, зараз у нас є проєкти, ми виставляємо барканчики, проводимо збори з старшими будинків, відповідно, приймаємо від них замовлення і це такі наші плани на майбутнє встановити ці барканчики на дитячих майданчиках і де люди бачать їх за доцільним, щоб вони там стояли. Важко бути депутатом? Ні. Чому важко? Чому важко? Ну, не знаю, там турбот багато, ні? Ні. Тут сьогодні має приймати депутат Наталя Коваленко. Тож йдемо до неї. Добрий день. О, добрий день. Перевіряємо, як працюють депутати. Так, дуже приємно працюємо, бачите. Багато у відвідувачів проблем? Сьогодні не було ще, оце один тільки був відвідувач, а проблем, ну, зараз багато у всіх проблем. Ну, в основному це матеріальні питання, так? Питання матеріальної допомоги, оздоровлення, різні питання пов'язані з допомогою з депутатських фондів і багато питань житлово-комунального характеру. Угу. Також багато. Не вирішуються житлово-комунальні питання? Житлово-комунальні, ну, нелегко, але... Намагаємося допомагати. Комусь конкретно вам вже вдалося допомогти? Ви знаєте, в цьому скликанні, конкретно, чесно скажу, по житлово-комунальним не зверталась. Тільки по матеріальній допомозі, по питанням, оскільки я в комісії з питань охорони здоров'я пов'язана з охороною здоров'я. А в попередньому вдавалось допомагати і в попередньому скликанні. Чи важко бути депутатом вам? Ви знаєте, важко. Кажу чесно, бо коли відносишся і бажаєш допомогти, не завжди можеш, відчуваєш себе незручно. Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.